Доброго ранку, шановні пані Тепинова. Ми розпочнемо роботу прес-центру Українського кризового медіа-центру і розпочнемо роботу з представлення попередніх висновків місії Світового конгресу українців щодо парламентських виборів в Україні 21 липня 2019 року. Заслухаємо пана Євгена Чулія, голову міжнародної місії Світового конгресу українців, зі спостереження за парламентськими виборами 2019 в Україні. Просимо до слова. Шановні присутні, мене звати Євген Чулі, і я очолюю міжнародну місію Світового конгресу українців зі спостереження за виборами 2019 року в Україні. Маю честь та приємність представити попередні висновки місії Світового конгресу українців чи СКУ щодо парламентських виборів в 2019 році в Україні. СКУ є міжнародною координаційною надбудовою українських громад у діаспорі, що представляє інтереси понад 20 мільйонів українців. СКУ має мережу складових організацій та зв'язків з українцями у більше ніж 60 країнах світу. Заснований у 1967 році, СКУ був визнаний у 2003 році економічною та соціальною радою Організації Об'єднаних Націй як неурядова організація зі спеціальним консультативним статусом та в 2018 році набув статусу учасника міжнародної неурядової організації в Раді Європи. 11 липня 2019 року Генеральна прокуратура Російської Федерації визнала СКУ як небажану організацію, яка становить загрозу основам конституційного ладу та безпеки Російської Федерації. Починаючи з 1999 року, СКУ направляв свої місії зі спостереження за виборами для моніторингу всіх президентських і парламентських виборів в Україні. Місія СКУ є четвертою за величиною міжнародною спостережною місією на парламентських виборах в Україні після спостережних місій Бюро демократичних інститутів прав людини ОБСЄ, Європейської мережі організації зі спостереження за виборами чи ЕНЕМО та КНАДЕМ. Центральна виборча комісія України чи ЦВК зареєструвала 142 короткотермінових спостерігачі з місії СКУ, які прибули з 30 країн, а саме з Австралії, Аргентини, Бельгії, Білорусі, Болгарії, Греції, Грузії, Естонії, Ізраїлю, Італії, Казахстану, Канади, Латвії, Литви, Молдови, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Португалії, Румунії, Сербії, Словенії, Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії, Сполучених Штатів Америки, Туреччини, Франції, Хорватії, Чехії, Швейцарії та Швеції. Місія СКУ також тісно співпрацює зі спостережною місією своєї складової організації Українського Конгресового комітету Америки чи УКК, яка зареєструвала 32 короткотермінових спостерігачі. Разом місії СКУ та УКК зареєстрували у ЦВК 174 короткотермінових спостерігачі. Місія СКУ та УКК спостерігали за виборчим процесом у 20 областях України, а саме у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Житомирський, Закарпатський, Запорізький, Івано-Франківський, Київський, Львівський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Рівненський, Сумський,
Тернопільський, Харківський, Хмельницький, Черкаський, Чернівецький та Чернігівський. Крім того, місія СКУ та УКК спостерігали за голосуванням в українських дипломатичних місіях у 23 країнах світу. Місія СКУ та УКК є єдиними міжнародними місіями, які спостерігали за виборчим процесом в українських дипломатичних місіях по світу. Місія СКУ робить висновки на основі безпосереднього спостереження короткотермінових спостерігачів СКУ, а також на основі зустрічей з високопосадовцями державних установ та представниками медіа, громадських організацій та міжнародної спільноти. Місія СКУ здійснює аналіз проведення парламентських виборів на основі міжнародних зобов'язань України щодо демократії, верховенства права, свободи слова та вільного і справедливого виборчого процесу. Короткотермінові спостерігачі СКУ зафіксували незначні порушення на окремих виборчих дільницях, в тому числі ускладнений доступ людей похилого віку та людей з обмеженими фізичними можливостями на виборчі дільниці, які розміщені на другому та третьому поверхах. Ці порушення не були системними та не вплинули на результати виборів. Владні структури та правоохоронні органи України в загальному забезпечили цілісність та безпеку виборчого процесу, незважаючи на продовження гібридної агресії Російської Федерації проти України. Фактично, російська гібридна агресія проти України найбільш негативно вплинула на парламентські вибори в 2019 році в Україні, бо не дозволила українському народу обрати народних депутатів в Криму та на окупованих територіях Донбасу. На основі результатів спостереження місії СКУ парламентські вибори 2019 року в Україні відповідають міжнародним стандартам проведення демократичних виборів. Ці попередні висновки подаються до завершення підрахунку голосів та оголошення попередніх та остаточних результатів виборів ЦВК, судового розгляду можливих скарг та апеляцій. Місія СКУ оприлюднить детальний заключний звіт із рекомендаціями через 8 тижнів після завершення виборчого процесу. Місія СКУ дякує своїй складовій організації, Світовому конгресі українських молодіжних організацій за направлення значної кількості короткотермінових спостерігачів місії СКУ. Місія СКУ також дякує українському народові за його гостинність під час її роботи в Україні, зокрема 21 липня 2019 року у день моніторингу парламентських виборів в Україні. Подаю також до відома, що від 14 червня цього року 125 довгострокових спостерігачів місії СКУ здійснюють медіамоніторинг 20 мовами на наявність дезінформації щодо України загалом та парламентських виборів, зокрема, у 28 країнах світу.
Попередні висновки довгострокових спостерігачів СКУ щодо медіа-моніторингу будуть представлені в середу 24 липня цього року в 11 годині в Українському кризовому медіа-центрі в Києві. Я вам щиро дякую за увагу і я готовий відповісти на запити. Андрій Мигель, Інститут лібералізм. Ви згадали в своєму виступі рішення Генеральної прокуратури Росії, які виклики це несе Світовому конгресу українців і взагалі для українців, які перебувають в Росії, які були позбавлені можливості навіть голосувати. І друге питання трохи пізніше. Щодо голосування, українські громадяни в Російській Федерації не могли голосувати в Російській Федерації, але була їм надана можливість в трьох країнах виконати свій конституційне право і голосувати під час тих парламентських виборів. Щодо рішення прокуратури відносно ЕСКАУ, це першій мірі і найголовніше, таким рішенням Російська Федерація старається відмежувати нашу велику діаспору в Російській Федерації від решта української діаспори на чолі з Світовим конгресом українців, оскільки законодавство в Російській Федерації передбачає, що будь-яка співпраця з небажаною організацією може в першій мірі викликати певні санкції, відтак можна арештувати активи, а остаточно за поновне таке спілкування чи співпрацю з небажаною організацією може навіть і потягнути до 6 років ув'язнення. Так що це є дуже для нас серйозним питанням, і ми це бачимо головно як додатковий тиск на нашу громаду в Російській Федерації і спробу її відмежувати від решта української діаспори на чолі з СКУ. І друге питання. Ви займалися медіамоніторингом, тобто це тільки фіксація того, що відбувається. А яке би місце мав би займати Світовий конгрес українців по інформуванні українців по всьому світу про події, які відбуваються в Україні, щоб протистояти інформаційній війні? Ви питаєте, які головні такі питання ми хотіли і тут подали наші такі перші висновки. Ми, очевидно, будемо робити певні рекомендації, деякі, які вже були озвучені після президентських виборів, в тому числі ми будемо знову рекомендувати, щоб скасувати день тиші, який не відповідає і не пристосовується до сьогоднішніх обставин, коли соціальні мережі явно не є охоплені таким обмеженням. Ми будемо також закликати і працювати з владними структурами України, щоб покращити чи дати кращі можливості для українців в діаспорі могти виконати свій виборчий обов'язок і проголосувати чи то на президентських, чи парламентських виборах. Ми зараз маємо таке, що, наприклад, вчора вже третій раз одна родина в Британській Колумбії, сідала ціла родина на літак, щоб їхати до Едмонтону і там проголосувати і назад повертатись до Британської Колумбії. Вони це виконали під час першого туру президентських виборів, під час другого туру і вчора під час парламентських виборів. Нас інформували деякі наші члени наших складових організацій в таких країнах, як Казахстані, що їхали люди майже цілий день, щоб могти проголосувати. І тому ми будемо рекомендувати, щоб або побільшити
число пунктів, де можуть люди, які мають право голосу, очевидно, голосувати в діаспорі, застановитися над питанням голосування поштою чи в електронному форматі. Ми вже деякі в тому плані дали рекомендації і будемо над цим далі працювати в наступних тижнях, щоб дати ще більш конкретні рекомендації в тому аспекті. Добрий день, пане Чолій. Українформ, Валентина Пащенко. Я хотіла, щоб ви уточнили, в яких трьох країнах українці з Росії могли проголосувати. І ще одне питання. Всі ми чули результати екзитполів вчорашніх, бачили першу п'ятірку. Чи не було б у вас бажання, як представника СКУ, прокоментувати розстановку сил і, можливо, спрогнозувати майбутню політичну ситуацію? Дякую. В трьох країнах, де можна було проголосувати, це в Фінляндії, в Казахстані і в Грузії. Мене би дуже цікавило прокоментувати як представнику Світового конгресу українською, але оскільки я очолюю місію, яка спостерігає за виборами і яка ще буде працювати в наступних тижнях, щоб завершити цей процес нашим заключним звітом, я з вашим дозволом відкладаю це питання на пізніше і з приємністю, як завершимо нашу працю спостерігача, який, очевидно, мусить бути об'єктивним до самого завершення процесу. І тому я зараз не буду відповідати на ваше друге питання і робити прогноз політичних сил в Україні. Дякую, пане Євгене. Ви зазначили про те, що представники СКУ спостерігали за виборами у дипломатичних установах 23 країн. А у низці цих країн, в тому числі в Канаді, в Німеччині, в Польщі, в Сполучених Штатах, є не тільки дипломатичні, а і консульські представництва. Скажімо, в Штатах це і Сан-Франциско, і Нью-Йорк. Чи означає це, що представники СКУ також спостерігали за процесом виборів у консульських установах України в цих державах? Спасибі. Дякую за ваше запитання, і фактично ви підказуєте мені одночасно відповідь і спростовуєте правильно мій звіт, бо дійсно наші спостерігачі спостерігали і в посольствах, і в консулатах в різних країнах світу. Ще запитання, колеги? Якщо запитань немає, то ми всім дякуємо за увагу. Дякую.